Записуємо тему, теорема про структуру ZN зірочку. Перед безпосереднім формулюванням теореми ми згадаємо, що ж це таке за ZN зірочку. Я не пам'ятаю, чи виділяли окремо в минулому семестрі оцю мультиплікативну групу, але ми вводили таке поняття, таке означення, як мультиплікативна група кільця для кільця з одиницями. Що таке мультиплікативна група кільця? Це множина, правильно, всіх елементів, які є оборотними за операцією множення у цьому кільці. Тобто за означенням ZN зірочкою, що це таке? Це множина всіх таких А, що належать ZN, таких, що існує такий B, що належить ZN, що А помножити на Б. А множення у кільці ZN як виконується? Як виконується множення у кільці ZN? Так же, як і додавання за модулем N, що А помножити на Б за модулем N дорівнює одиниці. Це означення групи ZN зірочкою переформульоване із загального означення мультиплікативної групи кільця. Просто зараз я запишу теорему про структуру ZN зірочкою. І зверніть увагу, щоб ви не плутали теорему із означенням. Оце означення. А теорема буде стверджувати, що ZN зірочкою містить ті і тільки ті елементи, які. І то буде вже теорема, а означення саме це. Так. Належати сюди і навпаки. Якщо елемент належить от правій множині, то він буде належати ZN зірочку. Починаємо. Нехай А належить ZN зірочку. Що нам треба довести? Що А належить у цій множині. Що означає А належить у цій множині? Як це можна записати простіше? Що А і N взаємно прості. І оце нам треба довести. Оце нам дано, оце треба довести. Ну, як будемо доводити? Якщо ми не знаємо, як доводити, можна спробувати від супротивника. Нехай А і Н найбільший спільний дільник дорівнює Д, який
щойно видала, що існує такий В, належить ZN, а належить ZN. Зірочок означає, що існує такий В, що належить ZN, що А помножити на B, та й замовлення N дорівнює одиниці. Зі знанням фонограми. Дивіться, я тут можу до одинички дописати модуль N. Отак. Можу дописати модуль. Від цього одиниця аж ніяк не зміниться. Що один за модулем N, все одно буде один. А якщо у двох чисел залишки за модулем N однакові, то тоді за означенням конгруенції різниця дивиться на N, тобто вони конгруентні замовлення. То я можу написати так. АБ мінус одиниця дорівнює КН для деякого. Для деякого К належиться. Так. Згодні? Тепер я перепишу оцю рівність ось так. АБ мінус КН дорівнює одиниці. І дивіться, ми припустили, що А і Н діляться на щось відмінне від одиниці. Тоді оце ділиться на Д, оце ділиться на Д. І звідси тоді випливатиме, що одиниця також буде ділитися на число Д, яке більше від одиниці. Ми отримали суперечність. Отже, наше припущення невірне. І А і Д є взаємно простими. Так. В один бік довели. Так? Тобто, що ми показали? Що кожен елемент із ZN зірочкою належить оцій правій частині рівності, оцій межині. Тепер треба показати навпаки, що якщо А і N взаємно прості, то в А існує обернення. А належить ZN зірочкою. Так, можна витирати все крім умови. Нехай А належить правій частині оцеї рівності. Тобто А і Н взаємно прості. Як я тільки що казала, якщо в умові відомо, що А і Н взаємно прості, з чого ми починаємо доведення? Існують коефіцієнти В. Так. Існують такі. У і В належать З, що А У плюс М В дорівнює одиниці. Чудово. А тепер оцю рівність, ліву і праву частину, я візьму за модулем N. Можу я таке зробити? Якщо А дорівнює В, то А мод N, звичайно, дорівнює В. Коли я ліву частину візьму за модулем n, що в мене залишиться в лівій частині? Ну оце пропаде, бо nv за модулем n чому дорівнює? Ну ліву, бо воно ділиться. І залишиться в мене тільки ау. Ну а вправі як була одиниця, так і залишиться. Ау за модулем n дорівнює одиниці за модулем n, а одиниця за модулем n – це і є одиниця. Ну і неуважний студент може сказати, а ми вже все довели. U буде оберненим елементом до A. Да? Ми знайшли такий елемент, що A помножити на нього за модулем n буде одиниця. Це так чи не зовсім так? А в чому тут може бути проблема? Наскільки
просто ціле. О, правильно, у довільне ціле число. Воно може бути більше за n, тоді воно не належить за n. Воно може бути від'ємним, тоді воно теж не належить за n. То що ж нам зробити, щоб отут замість цього у отримати таке число, яке нам потрібно? Взяти його за модулом n. І тоді воно вже гарантовано буде знаходитися там, де потреба а. У мод m. Ще раз, за модулом n дорівнює одиниці. І оце у мод m, воно обов'язково буде лежати в Zn. Позначимо у модуль m як b, і тоді записуємо, що b дорівнює у мод n і є елементом а мінус першим за модулом n. А якщо у елемента а існує обернений за модулем n, що це означає? За означенням Zn зірочкою, це означає, що а належить Zn зірочкою. От, власне, ми довели повністю теорему, і це доведення називається конструктивним. Що означає конструктивне доведення? Ну, існують два типи доведення існування чогось. Да, тут ми довели, що якщо а і n взаємно прості, то існує обернений до а. Бувають два типи доведення існування. Одне доведення просто показує, що дійсно об'єкт існує, але не дає алгоритму, як його знайти. Воно не конструктивне. А тут доведення конструктивне. Воно не тільки доводить існування а мінус першого, а воно ось нам дає алгоритм, як його знайти. Що це за алгоритм? Спершу виконати розширений алгоритм Євкліда, знайти коефіцієнт Безу. Друге, отой коефіцієнт Безу, який біля елементу а, привести за модулем n і видати відповідь. Тож запишемо зараз алгоритм. Це буде алгоритм 3. Знаходження оберненого за модулем. Знаходження оберненого за модулем n. Нам дано а і n, а належить Zn зірочкою. Як іще можна переформулювати а належить Zn зірочкою? А від 0 до n мінус 1 включно, і а і n взаємно прості, використовуючи теорему, яку ми щойно довели. Треба знайти таке b належить Zn, що аб мод n дорівнює одиниці. Так, перше, що ми робимо, це за розширеним алгоритмом Євкліда обчислюємо у і b такі, що аб плюс nb дорівнює одиниці. Це перший крок алгоритму. Виконати розширений алгоритм Євкліда, знайти коефіцієнти Бюро. Другий крок алгоритму. Оце, що біля а, привести за модулем n. Обчислити. B дорівнює u за модулем n. Ну і, власне кажучи, все. Якщо до нього питань немає, тоді
структурою за тем зірочку. Наслідок не з самої теореми, а з її доведення. От один наслідок у нас уже є. Ну, ми будемо рахувати з наступного наслідку. Тепер скажіть мені, будь ласка, згадайте, будь ласка, позначення поля. Це властивість. Будь-яке поле є цілісним кільцем. Поле – це кільце, в якому операція множення, таке, що це кільце без нуля, і з операцією множення є абелевою групою. Є абелевою групою. Чого нам у Zn не вистачає до поля? Це кільце комутативне, воно з одиницею. Да, тобто множення комутативне, існує нейтральний за множенням. І єдине, чого нам тут не завжди вистачає, це існування обернених елементів до всіх елементів, крім нуля. Так от, для яких n Zn буде полем? Для простих. Чому? Тому що Zn буде полем тоді, тільки тоді, коли існують обернення для всіх ненульових елементів. Що означає існування оберненого? Це означає взаємну простоту з n. А коли будь-яке менше число буде взаємно простим? Тільки тоді, коли n є простим. Тобто перший наслідок – Zn поле, тоді тільки тоді, коли n просте. Ну, взагалі кажучи, ми це вже знали трошки, да? Звідки? Звідки ми це знали? Ми знали, як четвертий пункт теореми отої великої про властивість, фактор кільця в залежності від властивості ідеалу. Пам'ятаєте? R по ідеалу породженому C є полем тоді, тільки тоді, коли це просте. Ну і зараз тут іще раз підтверджуємо. Ну, давайте швиденько напишемо доведення. Zn поле. Це означає, що для будь-якого А не дорівнює нулю, А належить Zn, існує А в ньому спершому. Це означає за теоремою про Zn зірочкою. Це означає, що будь-яке А не дорівнює нулю, А належить Zn. А і Н взаємно прості, навіть можна так, стрілочки поставити туди і туди. А це і означає, що Н прості. Так, перший наслідок довели. Другий наслідок. Скажіть мені, будь ласка, скільки елементів буде у Zn зірочку. Як можна позначити цю кількість елементів? З чого складається Zn зірочку? Із тих і тільки тих елементів, які, по-перше, менші від n, а по-друге, взаємно прості з n. Тому кількість елементів у Zn зірочкою дорівнює функція ордера від n. Дорівнює всі від n. Ну, а звідси, за теоремою Лагранжа, яку ви всі добре пам'ятаєте, особливо її наслідки, ми зараз отримаємо багато чого цікавого. Так, які є сюди питання? Сюди поки що питань немає. Добре. Скільки у нас часу? Времени.